увага, ніколи не повторяйте це зі своїм автомобілем, якщо ви його хочете зберегти в цілості і збереженості, щоб він не втратив своїх horsepower. Буквально оцімо таким шпательком я здер 100 horsepower з капота цього мустанга. Тепер він бідняга. Він і так ледь їхав, а тепер я не знаю, чи він зможе пересуватися. Тому будьте обережні і ніколи цього не повторюйте.